Їм заплатили, вони співають на головній сцені Кремля і пропагують СВО. Гроші закінчилися, совісті ж немає. Після звільнення ЗСУ частини Курської області головні зірки-пропагандисти Кремля мовчать і відпочивають за кордоном. Водопади, красиво все тут, красиво. От... Хто що пише у своїх соцмережах та як підтримують свій народ? Уже за хвилину. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Курська область, родні, ми своїх не бросаємо. Слава Україні! Героям слава! Тож розпочнемо розглядати соцмережі найбільших путіністів, які в такий складний час для Росії чомусь вирішили закрити пику. Гойда, браті і сестри, гойда! Священна війна! У мене емоціональність така, ну у мене все це стоїть перед глазами. Многие этого не видят. Ось, наприклад, зірка естради Філіп Кіркоров взагалі не париться, що там в Курську, та й взагалі в Росії, бо зараз відпочиває у Греції. Если нам не би з собою вместе, подари королеве корову. Вже навіть самі росіяни в мережі задалися питанням, чому серед зірок, що допомагають жителям Курщини, не виявилося Кіркорова, який вважає себе головним співаком країни і активно розповідає про любов до РФ. У коментарях висувають іронічні версії про фінансові проблеми поп-короля та його зосередженість на іншій активності. Наприклад, створення та публікації кадрів безтурботного, розкішного життя. Дорога моя, пакуйте фьорбек з чемодана і завтра улітаємо. Куди? Перспективу. А ось новостворені зірки російської естради відпрацьовують на усі кошти. Курська область, родні, ми своїх не бросаємо. Якщо радість на всіх одна, на всіх і біда одна. Сотні людей уже откликнулись і допомагають пострадавшим. Хто чим може, здають кров, збирають і передають гуманітарну допомогу, розміщають у себе винуждених переселенців, залишившихся без крова, без пищі і средств к существованию. Напевно, таким чином шаман вирішив відпрацювати перед Путіним за нещодавно отримане звання «Заслужений артист Росії». А напевно, саме із диктаторської кишені він ще й перерахував серйозну суму російському Червоному Хресту і повідомив, що якщо радість у росіян одна на всіх, то й біда має бути одна на всіх. Тому кожен, хто може, має надати потерпілим допомогу. Але не тільки це. Шаман пішов на ще один крок і змінив назву пісні «Я русский» на «Я курський». Тільки що я перевів 1 мільйон рублей російському Красному Кресту, іграючому важнішу роль в оказанні допомоги жителям регіону. Ниже я указую реквізити, щоб кожен, хто хоче, зміг присоединитися і підтримати пострадавших людей. Скинули гроші жителям Курська, якщо вони до них взагалі дійдуть, ще Діма Білан, популярна блогерша Іда Галич та актриса Яна Поплавська. Ми повинні з вами зрозуміти, що там стоять кращі люди країни. Там стоять 18-літні мальчики, які совершають нереальні подвиги. Філіп Бедросович за всі ці два роки ні разу не з'являв бажання з'явитися на фронті і ні разу не виїжджав туди. В это время он занимался всем чем угодно, собой, голыми вечеринками, танцами на кресте. Крест – это не аксессуар. Крест – это то, с чем идут наши ребята в бой. Зробив тематичний пост і Олег Газманов. Ба більше, він навіть опублікував вірш про події в Курську і розповів про втрати окупантів. Для нас, хто тут підсуджив, залишився і чесно зустрів свій останній бой. Кто не сбежал, не струсил и не сдался. Кто жизни тысячи прикрыл собой. Для нас, кто заплатил свою жизнью за ложь чужую, глупость и бабло. Кто верен был и предан был отчизне. Для нас. Все зависит от того, как закончится эта военная операция. Вот, когда мы это сделаем, а мы обязательно победим, я думаю, что выхода не будет, как или опять вся Прибалтика будет с Россией,
или 100% мы вот этот коридор, который они перекрыли, доступ к нашему региону. Как можно их не наказать? Ну, надо. Надо поставить точки над «и» тогда уже. Раз вот так, то по-другому должно быть. А ось путіністка Надія Бабкіна, яка називала російських військових героями, з усіх сил виправдовувала війну та навіть давала концерти на тимчасово окупованих українських територіях, в тому числі і вщент розбитому Маріуполі, зараз чомусь про Курськ небагатослівна. Я нахожусь зараз в Маріуполі, в Русском драматическом театрі. От него вот что осталось. И люди здесь работают, восстанавливают. И это самое главное. Скажу навіть більше. На її сторінці зараз можна побачити котиків та фото із Криму. А ще концерти, які вона дає у Псковській області. Хоча ще в лютому 2024-го Бабкіна проводила концерт на підтримку СВО у Курську, а ще один планувала на вересень. Цікаво, чи поїдуть тепер. Я побачила батьків, папи, мами стоять, а там син. Пам'ятник. Я подошла, цвіточки оставила, і мені так захотілося підійти до них поближе і їх обняти. Цього року Курщину відвідав ще один затятий путініст – Ніколай Расторгуєв. Якщо ви думаєте, що зараз соліст групи «Любе» підтримує жителів Курська та військових, то ні. Його соцмережі взагалі порожні. Хоча він так ще питав і навіть присвячував пісні СВО. Щоб він побідів, щоб вернувся домой і воцарів мир. Набрав у рот води і безруков, який зараз нічого не згадує про події у Курську і прорив Збройних сил України. А на початку війни він говорив, що росіяни виконують свій обов'язок, коментуючи повномасштабне вторгнення Росії на українську територію. Ми хочемо підтримати наших ребят, наших отців, братьев, ваших мужей, которые сегодня сражаются за нашу безопасность. Им нужна наша поддержка. Стас Михайлов також публікує відео із своїх концертів і в описі коротко бажає всім гарного дня. В той час, як про Курськ ні слова. Где ты летаешь, когда меня нет? Можливо, путіністи бояться, бо влада РФ погрожує саджати Z-пропагандистів за фейки про події у Курській області. Бо хто знає, на Росії зараз де та правда. Поки українські військові вибивають метр за метр, російські пропагандисти говорять про стабільно, складну, але контрольовану ситуацію. Поэтому то, що вони зробили для того, щоб ще раз подчеркну, показати, що у них ще є сили, і що однозначне суждення о тому, що Україна проігрує війну, вони не вірні. Вона може ще діяти і може наносити Росії удар. Тож, поки кишені головних путіністів набивалися грошима, а росіянці завдавали ударів по цивільним будинкам, кричати про велич та вихваляти плани диктатора було ок. А як сам Путін зрозумів, що опинився у повній дірі, у німих рибок перетворилися найяскравіші представники російського шоу-бізнесу. Чекаємо, поки почнуть вихваляти українських військових, бо вони точно того варті. А як вважаєте ви, чому зірки-пропагандисти вже не вихваляють СВО і взагалі мовчать? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на YouTube та телеграм-канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.